Добрий день! Сьогодні я вам розповім про реалізований нами проект, а саме лінію з виготовлення меблевого щита та брусу з твердих порід деревини. Згідно поставленої замовником задачі, ми запропонували оптимальний комплект обладнання з точки зору продуктивності та співвідношення ціна-якість. Дане підприємство має повний цикл переробки деревини. Процес виробництва починається з розкрою круглого лісу на горизонтальній пилорамі, після чого пиломатеріал поступає в сушильні камери. Суха дошка з камер поступає в цех вторинної переробки. Процес обробки починається з розкрою сухої необрізної дошки на заготовки заданої ширини. Для цього нами було встановлено багатопильний верстат QCM моделі QMJ 143H. Верстат, побудований на базі литої станини, має гусеничну подачу заготовки. Потужність приводу пиляльного валу становить 30 кВт. Максимальна висота заготовки складає 120 мм. Відстань між крайніми пилками становить 300 мм. Конструкція верстату консольна. Це дає можливість подавати заготовки необмеженої ширини. Наступним етапом обробки є оптимізація та видалення дефектів. Під цю задачу було встановлено лінію оптимізації від компанії Salvador моделі SuperCut 500. Лінія складається з подаючого конвеєру на вході довжиною 4 метри з двома маркувальними столами, головного розкрійного модуля та вихідного конвеєра з 4 штовхачами. Основною перевагою даної моделі є сервопривід подачі пиляльного агрегату, що дає можливість скоротити час виконання одного різу до 0,1 секунди. Подача заготовки здійснюється за допомогою поліуретанової стрічки та верхніх прижимних подаючих вальців. Далі по технології відбувається чорнове строгання оптимізованих заготовок. Виконується дана операція на 4-сторонньому строгальному верстаті QCM моделі QMB 516 ET. Верстат побудований на базі литої станини та має 5 шпинделів. Швидкість подачі заготовки сягає 33 метрів на хвилину. Частота обертання шпинделів 8000 обертів на хвилину. Після калібрування відбувається поздовжнє зрощення заготовки. Цей процес виконує автоматична лінія зрощення від найкращого виробника на Тайвані – компанії Furnimate моделі IAT 620BF. Лінія зрощування включає в себе загрузочні стрічкові конвеєри, перший шипорізний верстат, проміжний стрічковий конвеєр, другий шипорізний верстат з вузлом клеєнанесення, модуль перекидання заготовок, ланцюговий конвеєр для попереднього пресування, двоканальний прес зрощення. Для чистового стругання зрощеної ламелі встановлено 4-сторонній верстат QCM моделі QMB 516 ET. Наступним етапом виробництва є склеювання щита. Під цю задачу встановлено гарячий прес, який оснащений боковими циліндрами від Kosa Yusuf, Туреччина. Прес має суцільно-сталеві свердлені плити. Максимальний розмір щита, який він може виготовити, складає 3500 на 1300 мм. Калібрування та чистове шліфування готового щита відбувається на калібрувально-шліфувальному верстаті QCM моделі SRRP 1300C. Верстат оснащений 3 робочими групами. Перша група – калібрувальний сталевий вал діаметром 210 мм. Друга група – обгумований вал твердістю 80 шор. Третя група – шліфувальний агрегат, оснащений шліфувальною планкою. Кожен робочий вузол має обдув стислим повітрям. Робоча ширина верстата складає 1300 мм. Завершується процес форматуванням готового щита на пиляльній станції CSM. Довжина різу сягає 2700 мм.
Максимальна висота різу складає 80 мм. Верстат оснащений основним та підрізним пиляльними вузлами потужністю 11 та 1,5 кВт відповідно. Все встановлене обладнання має запас продуктивності в 25%. Розрахунок продуктивності, підбір оптимального обладнання та пусконалагоджувальні роботи були виконані спеціалістами компанії Станкотехсервіс. На все обладнання ми надаємо гарантію 12 місяців та забезпечуємо постгарантійне обслуговування та ремонт. Більш детальна інформація на нашому сайті в описі під цим відео.